Які були новини на Російській Федерації і як реагували перші пропагандисти, давайте подивимося далі. Почные новости приходят в эти минуты от пресс-службы Кремля. Сегодня ночью киевским режимом была совершена попытка нанесения удара беспилотными летательными аппаратами по кремлевской резиденции президента России. Два беспилотных летательных аппарата были нацелены на Кремль в результате предпринятых военными и специальными службами своевременных действий с применением систем радиолокационной борьбы. Аппараты были выведены из строя. Вследствие их падения и разлета осколков на территории Кремля пострадавших и материального ущерба нет, сообщает пресс-служба. В Кремле расценили эти действия как спланированную террористическую акцию и покушение на президента Российской Федерации, проведенные накануне Дня Победы, парада 9 мая, на котором планируется присутствие и иностранных гостей. В сообщении отмечается, что президент России не пострадал, график его работы изменений не претерпел, продолжается в обычном режиме, отмечает пресс-служба. Российская сторона оставляет за собой право принять ответные меры там и тогда, где и когда. Там и тогда, где и когда. Посчитает нужным, говорится в сообщении. И вот буквально полчаса назад стало известно, что столичные власти ввели запрет на запуск беспилотных летательных аппаратов в Москве. Об этом сообщил мэр Сергей Собянин. Так, Алексей Геннадьевич, лишение гражданства за недостаточный патриотизм. Да. Как вам? Мне не очень, честно говоря. Что самое главное, что, в общем, наше обсуждение, конечно, важное и интересное, но уже указ, так сказать, подписан, да, 180 дней он вступит. А мы обсуждаем, как он будет применяться. Да, вот никто еще не знает, как он будет применяться. Ведь вы перечисляли, когда список, там в том числе за призывы к ведению агрессивной войны, да, содержался пункт. Сейчас, так сказать, могут лишать. Вот у меня тоже этот пункт там вызывает вопросы. А когда люди призывают шарахнуть по Варшаве или дойти до Лиссабона, они попадают под действие этой статьи? Нет, нет. Нет, почему? А почему они должны подпадать за призывы шарахнуть по Варшаве? Ну как это? Если они говорят, давайте атомную бомбу на Париж, потому говорят, что значит, нет, Париж и Лиссабон, вот, это вы все-таки мастер, да. Как да. Они стали затвор. Да. Вот смотрите, я предлагаю здесь сделать паузу. Да. Очень короткий финальный анекдот, можно сказать, из рубрики «Занимательное правоведение». В государстве Израиль лишение гражданства предусматривает процедуру пришивания. Это было место встречи, которое изменить нельзя. Стандартний антисемітизм наприкінці програми, нам можна, а їм нельзя. Все як завжди. У Соловйова, зокрема, також. І окрім того, що Скабєва зазомбовувала вчора російську біомасу, яка проживає, також у Соловйов. У нього підгорало через замах начебто на головнокомандувача. Він, напевно, так вважав щодо Кремля і щодо того, як там було завдано удар. І що саме він говорив, можемо прослухати, ну а потім детальніше обговоримо його звичну риторику. Все, Зеленский, бзди отсюду! Ну вот теперь надо... Часики начали отсчет обратный. Все теперь... гарантии, которые ты думал тебе даны, отозваны. Нет. Это было покушение на верховного главнокомандующего. Об этом сейчас пишут мировые СМИ. Это, возможно, был сигнал к началу контрнаступа, который, о котором так долго говорят. Я предлагаю, когда вернется Зеленский, позвонить по его кабинету. Когда мне говорят, что ну вот там Зеленского уничтожил другого, и другого уничтожим. И третьего, и четвертого, и пятого. Дальше желающих не найдется, в принципе, даже. Априори. Надо просто идти сносить, не могу. Конечно. Сносить. Сносить? А не вот это, да вы что, да мы не... Наш метод. Наш метод. Просто у нас стратегия есть? Вот чтобы нам всем было понятно, как мы эту войну хотим закончить. И не просто денацификация, демилитаризация, а будет Одесса или не будет Одессы? Дойдем до Приднестровья или не дойдем до Приднестровья? Чтобы в Приднестровье люди тоже знали, что дойдем. Я, честно говоря, про Лиссабон думал. Надо перестать жалеть. Да, надо перестать заворачиваться там. Конечно, от этого чувства надо избавиться. А для этого надо четко определить, зачем и куда и докуда. Любой человек, который исходит из того, что можно пересидеть специальную военную операцию, этого не будет. Поэтому, если мы сейчас не среагируем на провокацию, на удар по Кремлю, они скажут, можно все. Сегодня начинают прощупывать во всю нашу оборону. Да, идут потихоньку. Там идут, лезут. То, о чем мы говорили. Так что попытка покушения на нашего президента, попытка покушения на политическое руководство в Крыму, рельсовая война – это подготовительный этап к украинскому контрнаступу. Ну, посмотрим. На этом все. Увидимся завтра. Не факт, що увидимся завтра, всякі то статуетка по почті прийде, то ще щось відбудеться. Ми прослухали, що говорила Скабєєва, Соловйов, ну і Симонян. Куди ж вона, куди ж без неї взагалі в цій всій історії? Її потрібно також висловити було б свою думку. І ось вона висловила її наступним чином, зараз зачитаю мову оригіналу. Якщо б атака безпілотників на Кремль була хитрим планом Москви, щоб оправдати контрольний в голову київському режиму, обстановочка зараз виклик глядела бы совсем иначе. Воздух трещал бы от заявлений, обвинений, жестких ответов, медийной накачки, трансляции экстренного совещания, затем экстренного обращения и прочей эскалации. А сейчас тема не отработана и на пару процентов.
100% своего потенциала. Так не бывает, поверьте. Так что нет, это не ми, а жаль. Ну, тобто, вона шкодує про те, що начебто це не вона завдала удару по Кремлю. Америка, наприклад, вже теж відреагувала, і Ентоні Блінкен сказав, що Америка не критикуватиме удари по російській території. США залишають право за Україною вирішувати, як себе захищати та як повертати свої території, враховуючи, що українські чоловіки, жінки та діти щодня перебувають під ударом. Також Блінкен заявив, що США не знають, хто завдав ударів по Кремлю, а всю інформацію, що походить від Кремля, він би ділив надвоє. Миттєва, до речі, була реакція, і це дуже показово. Значить, і для США це був сюрприз. Якщо, я думаю, це була б Україна, то США знали би, що там відбувається. Принаймні, кілька осіб та рівня Блінкена так точно б знали. Давіда Рахамія, керівник фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, вважає, що це атака організована олігархами, які перебувають під санкціями ЄС та Заходу. Мовляв, що вони втрачають мільярди і, напевно, через це вони обурилися. Ну і ось, зокрема, Давида Рахамія, він дописав у своєму телеграм-каналі наступну версію. Багато версій про дрони над Кремлем висловлює особисту думку, засновану на серії інсайдів. Атаку на Кремль було здійснено на колективне замовлення російських олігархів, які потрапили під санкції через режим Путіна. Це перша колективна гра клубу ображених, начебто. Сподіваюся, не остання. Ну, ми теж, в принципі, сподіваємося, що такі атаки будуть, але якщо не будуть на цьому тлі робити певні провокації росіяни для того, щоб мобілізовуватися активніше, про що також є певні версії, або ж таки завдавати більше ударів по території України, типу за Кремль, за Москву. Ну, а в Інституті вивчення війни американському теж вважають, що це Росія організувала ці удари двох безпілотників по Кремлю, але, от, наприклад, Арахамія вважає, що це олігархи ображені, а в Інституті вивчення війни вважають, що влада Росії влаштувала, спецслужби Росії, швидше за все, самі організували напад безпілотників на Кремль, щоб принести війну ближче до внутрішньої аудиторії напередодні 9 травня і звинуватити Україну. Мовляв, таким чином, напередодні і 9 травня, і контрнаступу Збройних сил України треба щось робити. Треба аргументувати певні свої дії. На нафтобазі у Краснодарському краї палає. Сьогодні вночі чергова нафтобаза піддалася ударам невідомих безпілотників. Звідки вони взялися, що це за безпілотники, достеменно, звісно, невідомо. Але пожежа все-таки виникла і саме на нафтопереробному заводі. Чергова неспокійна ніч на Росії. Нова пожежа на нафтопереробному заводі у Краснодарському краї. Російські пабліки пишуть про загадкові бавовни, які чули місцеві перед пожежею на Ільському нафтопереробному заводі. І пов'язують це з атакою безпілотників. Але швидше за все, просто в черговий раз хтось, ну, не там, напевно, покурив. У цьому ж регіоні, до слова, минулої ночі горіла інша нафтобаза. Тобто це друга нафтобаза, от приблизно в цьому районі, яка піддалася атакам. І це дійсно має такі певний вигляд підготовки до контрнаступу. Тобто, поки на лінії фронту йде артпідготовка українських військ, по Російській Федерації йде підготовка для знепалювання, скажімо так, щоб не вистачало пального у російських техніці, танках, БТРах, використовувати її, там, кораблі Чорноморського флоту також, чому в Криму нафтобаза палали резервуари. Це все говорить про те, що готуємося, потужно готуємося і вже готуємося так, що зачіпляємо Російську Федерацію. Випустили дрони камікадзе, атакували Україну 24 іранськими дронами камікадзе «Шахет» в ніч проти 4 травня. Сили протиповітряної оборони тим часом збили і знищили 18 «Шахетів», 18 ударних безпілотників, а також розвідувальний один. Така статистика станом на сьогоднішній ранок оприлюднена повітряними силами Збройних сил України. Також командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олександрович
Полищук дописав під статистикою знищених шахедів. Наступну інформацію. Дякую повітряним командуванням «Південь», «Центр» та всім силам оборони України за успішну бойову роботу. Ну а далі більш детальніше поговоримо про те, куди могли вилучити росіяни сьогодні вночі і які є наслідки. До слова, хочу додати, у 9:34 з'явилося повідомлення, це вже сьогодні зранку, що у Береславському районі, що на Херсонщині, були вибухи. Де саме, поки що невідомо, але за даними моніторингових сервісів є така інформація. Ну і наслідки нічної атаки окупантів по Києву запускали шахет-136 та ракети. За попередньою інформацією, силами ППО все було знищено. По Одесі запустили 15 шахедів-131-136 та 12 дронів знищено силами ППО і мобільними групами також. Три дрони камікадзе вдарили по гуртожиткам одного із навчальних закладів Одеси. Тобто все-таки три прилетіли, але знову ж таки по гуртожитках. Щодо Києва і Київщини, кажуть, що цього разу знову була балістика, балістичні ракети, але теж були збиті. Ну і щодо Одеси, щодо ситуації, яка відбувалася вночі саме в місті Одеса, там знайшли також щодо наслідків ракетних обстрілів і обстрілів шахедами по місту Одеси, знайшли уламки того, чим росіяни обстрілювали саме місто. За даними оперативного командування «Південь», вночі росіяни скривали саме по Одесі 15 шахедів. Силами протиповітряної оборони та мобільними вогневим групам вдалося знищити 12 з них. Водночас три дрони вдарили по гуртожитках одного із навчальних закладів Одеси. Пожежу там оперативно ліквідували, люди не постраждали. Ну і ось, як ми бачимо на кадрах, на екрані, саме те, що лишилося від тим, чим стріляли росіяни, це були дрони, якими російські окупаційні війська атакували Одесу. Там були написи «За Москву» і «За Кремль». Стріляли геранью.